Поблизу села Птича, це Дубенський район, сталася трагічна аварія. За словами водія Рено, автомобіль «Шкода Октавія» раптово виїхав на смугу його руху і врізався у вантажівку. Удар був доволі сильним, легковик перетворився на купу брухту. Водій легковика та двоє пасажирів, на жаль, загинули на місці пригоди. Рятувальники за допомогою аварійно-рятувального обладнання провели деблокування загиблих із понівеченого автомобіля, а також за допомогою водяного ствола провели змиття розлитих паливо-мастильних матеріалів із проїжджої частини дороги. За кермом вантажівки був мешканець Дніпропетровської області. Йому 37 років. У ДТП не постраждав. Легковий автомобіль належить одному із товариств Дніпропетровщини. У ньому їхали два чоловіка та жінка, всі жителі різних міст України. Водієм загиблим є житель міста Біла Церква 1965 року народження, пасажиркою жителька міста Фастів Київської області 1974 року народження та ще один пасажир – житель міста Горлівка 1973 року народження. Відомо, що «Шкода Октавія» їхала у напрямку Рівного зі Львова. Куди саме прямували люди – невідомо. Однією з причин, чому водій не впорався з керуванням, можуть бути несприятливі погодні умови. Йшов дощ, свідки кажуть, дорога була слизькою. Можливо, легковик занесло. Слідчі встановлюють причину цієї ДТП, призначені експертизи, і буде встановлено, чому ж саме трапилася ця ДТП. За попередніми даними, це також вплинуло і несприятливі погодні умови. До речі, ділянка дороги поблизу села Птича у Дубенському районі є дуже аварійною. Тут постійно гинуть люди у жахливих ДТП. Даний відрізок шляху на Київ-Чоп має круті повороти на схилах. Водіям потрібно бути уважними і зважати на дорожні знаки.